Дбати про своє психологічне здоров'я ми повинні змалку, але не завжди розуміємо, як це робити правильно. Отож, сьогодні будемо говорити про те, як же сформувати у дитини поняття, як за собою дбати, як думати про своє психологічне здоров'я. І допоможе розібратися у цій темі гостя, яка вже є у нашій студії, це Анна Городніченко, психологиня. Анечка, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Ми будемо говорити про те, про що, можливо, і не знали раніше, і взагалі такій темі мало приділяли уваги. І це психологічне здоров'я. Починається воно з дитинства, з такого найменшого віку і закінчується вже аж тоді, коли людина помирає. Так? Тобто від початку і аж до кінця. Тобто ми повинні розуміти, що це таке, як цим жити і взагалі як дбати про нього. Отож, що ж таке психологічне здоров'я і які поняття вкладаються в нього? Ми можемо розглядати як психічне здоров'я, як механізм, а психологічне – це узлагоджена його робота. Так, ми знаємо, що з дитинства нас навчають дбати про наше фізичне здоров'я. Так? Ми укріплюємо свої м'язи, ми піклуємось про своє харчування, ми здобуваємо якісь звички, ми знаємо, як це важливо, як нам потрібна наша здорова фізіологія, наше здорове тіло для гарного життя. Але ми не задумуємося, наскільки нам потрібне наше психологічне здоров'я та що це таке. І стикаємося з цим у кризових ситуаціях, коли вже потрапляємо до психологів або коли батьки бачать вже явні порушення у своїх дітей. Оце якраз добре, що ми сьогодні почали про це говорити, тому що багато хто навіть не знає, на що треба звернути увагу, які саме проблеми свідчать про те, що ось-ось ваша дитина або ви будете мати якісь вже неполадки з здоров'ям, тобто це вже говорить про якісь серйозні відхилення, так? А перші дзвіночки з'являються тоді, коли, можливо, ще й не видно. Так от, на що треба звертати увагу з самого початку? Я більш широко відкрию поняття психологічне здоров'я, так? Ми не будемо казатись психічне, це узлагоджена робота психічних процесів, а поговоримо про психологічне. Що таке психологічне здоров'я? Це, як би сказати простим язиком, комфортне відчуття душі. Це коли людина почуває себе комфортно у соціумі, коли вона може функціонувати, коли вона може гарно реалізовувати свій потенціал та робити щось гарне для соціуму та інших людей. Коли людина стикається з кризами якимись, то вона відчуває такий внутрішній дискомфорт. Зовні може здаватися, що все у людини гарно, але у внутрішньому своєму стані вона відчуває себе дуже погано, тяжко, має такі ось якісь невирішувальні внутрішні конфлікти. І це вже таке порушення психічного здоров'я, коли людина не може самостійно впоратись з цими конфліктами, коли вона не може повноцінно функціонувати. Це стосовно вже дорослих людей. Порушення психологічного здоров'я дитини ми можемо бачити, коли в неї є затримка розвитку, так? Коли у дитини є затримка у соціальній сфері, коли у дитини порушене мислення якимось чином, коли дитина розвивається, ну, не так, як інші діти, не може стати самостійною. Ось коли ми бачимо, що дитина, вона ну якось не самостійна, вона не може самостійно долучитись до колективу, вона не може самостійно щось зробити, у неї не вистачає уваги, чи вона дуже активна, чи ми зовсім не розуміємо, що відбувається з дитиною. Це вже порушення психологічного здоров'я. Аня, от скажіть, будь ласка, насправді діти індивідуальні, і кожна людина також. І буває так, що хтось раніше щось починає робити, так, дуже швидко розвивається, а комусь не вистачає часу, чи, можливо, ще не прийшов його час, як то кажуть. То чи можемо ми сказати, що тут порушення? Чи тут краще подивитися індивідуально на якусь сторону, на якийсь бік, на ту проблему, з якою дитина зіштовхнулася? Можливо, їй просто зараз не час. Ви ж розумієте, є таке поняття, як затримка, і є таке поняття, як порушення. Коли, наприклад, дитина постійно робить щось
нетипове для дітей, це вже порушення. Але коли дитина щось наразі не може зробити, але вона там намагається якось іншими шляхами це зробити. Ну, ось, наприклад, дитина не може говорити, але дитина, там, якщо ми беремо ранній дошкільний розвиток, якщо дитина не може говорити, але дитина чує, що кажуть, вона розуміє, що кажуть, вона може виконувати якісь просьби, то ми можемо казати про затримку. Коли дитина не може говорити, коли дитина навіть може говорити, але вона не розуміє, що їй кажуть, вона не може висловити свої потреби, вона не слухається, вона, ну, бачимо, навіть не то, що вона не слухається, вона не слышит. Не чує, що їй кажуть. Це вже проблема. Це вже порушення. А скажіть, будь ласка, от чому психологи звертають увагу на саме на таке питання, от тільки зараз? Ну, я маю на увазі, звичайно, що завжди психологи про це говорили, але ось не було так заведено в школі, щоб був якийсь урок, чи був навіть факультатив, чи щось іще, щоб ми могли знати, щоб ми розуміли, як нам жити і розвиватися в такому напрямку. Ви ж розумієте, що ми починаємо вирішувати проблеми, коли вона вже стає такою глибинною, і ми глобальною не можемо її подолати. Коли ми, якщо ми подивимося на наше суспільство, коли ми почали приділяти увагу здоровому харчуванню? Ну так, коли вже лікарні почали вже переповнюватися хворими людьми. Життя почала різко погіршуватись стосовно із-за того, що люди харчуються неправильно, вони не розуміють, як харчуватися, і вони шкодять своєму здоров'ю. Тоді масово з'явились нутриціологи, які почали допомагати людям слідкувати за своїм здоров'ям. Про це почали говорити в школах, про це почали вивчати. Також і про психічне здоров'я. Ми на нього звертаємо увагу, коли в нас є якась вже масова така суспільна, суцільна криза. Так, спочатку це були гаджети, це була порушення соціалізації людей, потім почались порушення в відносинах у людей, і люди почали звертатись до психологів. Ми тільки почали, в нас тільки ще дуже-дуже рано в нашому менталітеті прокладується таке поняття, як звертатись до психолога – це гарно, та це навіть престижно, бо про тебе піклується спеціаліст. Але ж ви ж можете згадати, що буквально там 15 років, якщо ти звертаєшся до психолога, то в тебе проблеми, і ти, як це сказати, для соціуму неповноцінний. Так, і тим більше це все десь приховувалося, і ніхто не повинен був знати, що щось сталося з вами, що у вас хвора душа, чи ви, можливо, десь відчуваєте дискомфорт, чи, можливо, щось у вас відбувається не так у вашому житті. Тобто, значить, це говорить про те, що ви, ну, недосконала людина. Можливо, ви просто… Так, неповноцінне для соціуму, якщо ви звертаєтесь до психолога. А надалі це все. Це більш стає популярним. Спочатку ми почали розуміти, що психолог – це класно. До нього приходиш, і якість твого життя поліпшується, твої відносини з людьми поліпшуються, твій успіх на роботі поліпшується, твоє самовідчуття стає кращим. Люди це вкусили і почали, що робити? Приходити до психологів. Але наш світ розвивається дуже швидко. І надалі з'явилась глобальна проблема, що гарно, коли хтось тобі допомагає, але ще краще, коли ти з самого малку слідкуєш за своїм здоров'ям. Так же було і з фізичним здоров'ям. Гарно, коли ми приходили виправляти сколіоз в 20 років, коли вже були там... Може, дуже пізно гарні, комусь. Казались, так. Так. І це було вже пізно. І ми приходили, спеціаліст міг нам допомогти, але це був якийсь такий короткостроковий результат. Потім почали слідкувати за дітьми там, і за це за все вводити фізичне здоров'я у шкільну програму. І це було класно. Люди росли вже більш досвідчені, вони могли краще піклуватись про своє фізичне здоров'я, і вони були більш здорові. Ну, якось, Аня, от я хотіла ще запитати, з приводу тієї ситуації, яка склалася зараз в Україні. Тобто ми розуміємо, що таке психологічне навантаження, яке витримує зараз кожен українець, воно, мабуть, дуже впливає на нас, на всіх.
І багато фахівців, зараз спеціалістів, говорять про те, що нам потрібно усім лікуватися. Ну так, якщо загалом, так, говорити про це. Тобто ми маємо проблеми. І для того, щоб вистояти, для того, щоб витримати усе, нам потрібно теж розуміти, що нам робити і як ставитися, піклуватися. І це дуже важко, коли от ми чуємо такі історії, коли діти плачуть і чують, наприклад, звуки сирен і вже плачуть, коли діти не витримують, що з ними стається. Я знаю, що ви працюєте багато з переселенцями, з дітками, які поприїжджали до нас із тих гарячих, дуже страшних місць. Вони бачили все. І якраз хотіла запитати, от як ці діти, як вони себе перелаштовують, наскільки їм зараз вдається впоратися з усім? Дитяча психіка насправді має дуже великий потенціал, тому діти, вони гарно адаптуються до зміни навколишнього середовища, а ось ці проблеми, які викликані наразі, це зміна нашого життя. Нам всім потрібно змінювати своє життя. Майже всі змінили життя. І багато людей стикнулись з таким ось стресом, який пов'язаний з загрозою їх життя. І це дуже така велика криза для людини. Діти, вони в свою чергу не усвідомлюють цього масштабу, але є такі моменти, як гучні звуки, які можуть налякати, є такі моменти, як встривожені батьки, так, які теж дуже лякають дітей. І адаптуватись до цього, для того, щоб до цього адаптуватись і це прожити, пережити, встановитися, потрібен час. Але діти, як я бачу, вони доволі непогано долають цю кризу. І, як я вже казала колись, що, по-перше, за все, для того, щоб дитина змогла гарно пережити цю кризу, ці жахи, в першу чергу треба піклуватись про здоров'я батьків і про ту середу, в яку після пережитого потрапляє дитина. Якщо це гарна адаптаційна середа, де знаходяться люди у гарному психологічному стані, то дитина позитивно долає, не можу сказати, що кожна дитина отримує травму, але дитина позитивно долає ту тяжкість психологічних переживань, яку вона отримала. Ані, я знаю, що ви наступного тижня збираєтесь на навчання і будете вдосконалювати і свої навички, і взагалі навчитесь чомусь новому і принесете сюди і покажете, що ж повинно бути, так, і на що треба звертати увагу. І ми можемо дбати не лише про себе, про свою родину, а і про наше українське суспільство. І якраз саме з тим, що фахівці зараз так багато приділяють увагу і психічному здоров'ю, і тому, щоб діти розвивалися. І так само стараються дорослих людей навчити слідкувати за собою, за своїм усім, що в них є, так? То якраз тут ми можемо мати результати. Так, а вже ж, як я вже казала, що психологічне здоров'я, один із показників психологічного здоров'я, злагодженої його роботи, це коли людина привносить щось нове до соціуму, коли вона покращує його життя, коли вона щось створює. І наша нація, наш менталітет показав, що в нас цим доволі таке добре. Бо ми, якщо взяти усі невзгоди, що на нас... Ну, навалилося все на нас, так, звичайно. Ми доволі такі стійкі, і ми ще, мало того, що ми вистоюємо все це, то ми ще щось нове створюємо, ми щось нове впроваджуємо, і ми маємо на це психологічний ресурс, на психологічний резерв, і це дуже круто. Як я кажу, що усі невзгоди, усі труднощі – це, ну, це завжди буде в нашому житті, як би ми не хотіли. Але кожні труднощі, вони завжди привносять щось позитивне, щось гарне. І дуже важливо це бачити. Ой, знаєте, якби ми зараз розуміли, що справді кожна проблема, вона дає ресурс, так? Дає можливість вдосконалюватися. І саме тоді, коли б ми все це вже побачили на власні очі і не зосереджувалися на поганому, так? А думали про те, що це ж для чогось нам дається, то ми могли би бути іншими людьми. Так. Розумієте, що таке стрес? Стрес – це адаптація організму до змін навколишнього середовища. На що ми жаліємось? На стрес, да? Бо зміна життя – це стрес. Але ми ж повинні зрозуміти,
наскільки він нас вдосконалює, наскільки він нам допомагає стати кращими, наскільки він змінює наше життя, наскільки ми змінюємось. І побачити в цьому щось корисне для себе – це є дуже великим… Може, великий плюс, так? Можна так, сказати, що це великий плюс для нас. Для того, щоб пережити всі ці труднощі. Ось, ну, на так, сьогодні так, так, тому що якби ми не могли пояснити… Так, звичайно, якби ми могли, не змогли зрозуміти взагалі, що з нами відбувається, то, можливо, той стрес, він би затягнувся. А оскільки ми можемо розуміти, що це таке, і знаємо, що з цим робити, то ми взагалі можемо бути непереможними, а вже, так? Так і є. Ну, бачите, Аня, я розумію. Я розумію, що просто українці справді незламна нація, і якщо ми ще навчимо дітей працювати і жити так, як би правильно було, так, в їхньому розумінні, в нашому також. Зможемо покращити їх життя для того, щоб покращити наше майбутнє. Виходить, що діти будуть себе комфортно почувати, так, вони зможуть працювати і в суспільстві, в соціумі, вони зможуть вдосконалюватися і щось робити своє, і так само відчувати себе комфортно в будь-яких умовах. Так, а вже вони зможуть краще адаптуватися до любих стресів, які будуть подалі в їхньому житті. Вони зможуть краще свій потенціал реалізувати, та а вже ж вони будуть більш удосконаленими, ніж ми, тому що ми в якому віці це все про це все дізнаємося, а вони вже зможуть краще регулювати себе, мати кращу саморегуляцію, кращі знання та навички, які інвестують в своє майбутнє. Ну ось, ми знаємо, на що треба звертати увагу. Так, от ви вже казали, якщо є якісь проблеми, є якісь негаразди, будь ласка, батьки, звертайтеся. Звертайтеся до фахівців, і це зараз не соромно. В жодному разі це не говорить про те, що щось з вами не так, і ви якісь не такі. Ні. Це говорить про те, що ви вчасно звертаєте увагу на проблеми, і ви намагаєтесь їх вирішувати. А це дуже добре. І якщо ми вчасно це зробимо, то ваша дитина і ви будете спокійнішими. Я думаю, так. І треба саме таким чином влаштувати своє життя, аби потім не було сумно вже з інших причин, коли вже важко щось зробити. По-перше, треба розуміти, що так, як ви піклуєтесь про фізичне здоров'я, а всі піклуються про фізичне здоров'я своїх дітей, ви ж чомусь, батьки хочуть їх годувати корисними, чомусь батьки жаліються, чому моя дитина не хоче їсти фрукти або овочі. Так? Бо батьки піклуються про їжу дітей, про те, що вони їдять, вони піклуються про здоров'я дітей. І треба розуміти, що фізичне здоров'я – клас, це наш видимий показник, але психічне здоров'я – це набагато більше, і піклування про нього повинно бути теж більше. Ну, ось так. Ми сьогодні змогли розкрити цю тему. Я дуже дякую вам, Аню, що ви вдосконалюєтесь постійно і вносите своє бачення, свої ті навички, які отримуєте, показуєте дітям. І дуже багато працюєте з дітьми-переселенцями і з їхніми батьками. І розумієте, що на сьогодні це дуже важливо. І дуже важливо не лише знати про це, а і щось робити, дбати. Тобто робити усе можливе, аби цих стресів було менше у вашому житті, а кожна людина може це зробити, врегулювати, вдосконалити себе і таким чином реагувати вже інакше на усе, що з нами відбувається. Тому я вам дуже вдячна. Сподіваюся, дякую, що з новими темами ви будете приходити до нас, і ми, звичайно ж, будемо висвітлювати усе необхідне. Ну, а що те, що наша нація буде кращою з кожним разом, то в тому ми вже ніколи не будемо сумніватися. Зустрінемося за декілька хвилин.